Сьогодні, 16 червня, у Тернополі день жалоби. Жахлива трагедія забрала життя двох вихованців Тернопільської школи номер 24, восьмикласниці Марти Української та дев'ятикласника Віталія Данчишина, а також заступника директора з виховної роботи цього навчального закладу Михайла Близнюка. Учні приїхали до Одеси з художнім керівником, аби взяти участь у музичному фестивалі. Нині тернополяни прощалися з Михайлом Близнюком і Мартою Українською. Михайло Ігоровичу, да, позволю собі так сказати, його так називали, Міша, знаю досить давно. Міша у нас був відомою людиною в Тернополі. Ну що сказати, незвичайно його любили діти. Він працював в багатьох школах, в другій школі, в класичній гімназії, в 30-й школі. І останніх до 10 років, напевно, як вони працюють в 24-й школі. Михайло Ігорович, коли прийшов і став організатором цієї школи, школа відродилася. 24-та школа стала у нас, ну, напевно, найкращою, справжньою школою радості. Його надзвичайно любили діти. Він був надзвичайно світлою, доброю людиною. І серце таке було сповнене любові, що, напевно, він все кинув і пішов рятувати життя своїх дітей. Високої кваліфікації спеціаліст. Він був у нас найкращим вчителем в історії в області. Він попав в десятку найкращих вчителів по професії в Україні. Він був один з найкращих організаторів. Ну що я хочу сказати, світла людина, людина від Бога. І то, що він сьогодні, Бог його забрав, то, напевно, він забирає на небеса тих, хто потім стає ангелами-хоронителями наших дітей і наших душ. Сильно, красно, обережно, бистро. З Мартусею Українською прощалися її друзі-пластуни. Молилися, співали, проважаючи під яскравим літнім сонцем свою юну побратимку. Весела, творча, невтомна, вона назавжди залишиться в пам'яті рідних і друзів світлим променем.